Найближчими днями окупанти спробують відновити наступ на Слобожанщині. Таке пропускають у Генеральному штабі. На цьому напрямку окупанти створюють ударне угрупування та, ймовірно, спробують відновити наступ. Напередодні силами до 2 батальйонних тактичних груп ворог намагався наступати в напрямку Довгенького та Дмитрівки на Харківщині, але дістав відсіч та відступив. Провалився і ворожий штурм Золотого, а основні зусилля московити кидають на загарбання Рубіжного, Попасної, Нижнього та Новобахмутівки, а також намагаються установити контроль над Маріуполем. У місті Маріуполь за підтримки артилерії та авіації окупанти продовжують штурмові дії в районах заводу «Азовсталь» та морського порту. Силами окремих підрозділів ворог здійснював артилерійські обстріли позицій наших військ в районах населених пунктів Високопілля, Трудолюбівка і Мар'янське. На території Донецької та Луганської областей захисниками України за минулу добу відбито 4 атаки ворога. Знищено 5 танків, 8 одиниць броньованої, 6 одиниць автомобільної техніки та 8 артилерійських систем противника. Ймовірно, для підсилення угрупування на Донеччині окупанти відправляють техніку та намагаються відновити втрати у живій силі. Поповнення готують аж на далекому сході Росії. Для відновлення втрат особового складу підрозділів батальйонної тактичної групи зі складу 36-ї окремої мотострілецької бригади «Борзя, Забайкальський край», 29-ї загальновійськової армії Східного військового округу здійснюється набір військовослужбовців зі складу зазначеної бригади. Особливу проблему ворог відчуває при комплектуванні посад водіїв та механіків водіїв. Відбуття відібраного особового складу з пункту постійної дислокації заплановано на другу половину квітня цього року. Росіяни можуть вдатися до провокацій на території Придністров'я. Про це свідчать оперативні зведення Генерального штабу. Не виключається, що підготувавши провокаційні дії в контрольованому російськими військами Молдовському регіоні, Москва звинуватить Україну в агресії проти сусідів. Наслідком цього, можливо, планується наступ на Одещину, повідомив речник голови обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Утім, за його словами, сили оборони України готові до будь-чого, контролюють ситуацію та знають про плани росіян та їхніх посіпак. Хочу зразу попередити, що ми все про всіх знаємо. Контрдиверсійна робота відбувається щогодини і щохвилини і приносить свої результати. Про деякі з них ми повідомляємо, про основне не говоримо. Не говоримо лише тому, що ще дуже багато роботи. Згодом цю інформацію ви отримаєте, а Катюга отримає по заслугах. У Романівці, що на Київщині, відкрили тимчасовий міст, що з'єднав Ірпінь, Бучу, Гостомель та Ворзель із Києвом. Його протяжність 245 метрів, ширина 9 метрів. Для побудови мосту використали понад 9 тисяч тонн насипних матеріалів. Ним зможуть перевозити гуманітарну допомогу, будматеріали та усе необхідне до визволених від окупантів містечок. Місто Романівці ще на початку повномасштабного вторгнення Росії підірвали наші військові, аби зупинити російських загарбників на шляху до Києва. Це питання виживання. Президент України Володимир Зеленський закликав Південну Корею надати необхідну зброю. Звертаючись до парламентарів республіки, він розповів, як воює російська армія, вбиваючи мирних жителів, грабуючи їхні домівки та руйнуючи усе навкруги. У загарбників одна мета – знищити Україну, наголосив глава держави. Ракетними і авіаційними ударами по нашій території Росія знищила вже сотні інфраструктурних об'єктів, які забезпечували нормальне економічне та соціальне життя в Україні. Російські ракети і авіація руйнують нафтобазу, руйнують склади з продуктами, аеропорти, вокзали, виробничі підприємства, університети. Одних тільки освітніх об'єктів на сьогодні знищено вже 938. Лікарень знищено майже 300.
Це свідома тактика російських військ. Надати необхідну зброю Україні означає не лише врятувати її, але й врятувати інші держави від російської агресії, заявив Зеленський. Бо Росія не зупиниться в Україні. Ми потребуємо систем протиповітряної оборони. Ми потребуємо літаків, танків, інша бронетехніка, артилерійські системи та боєприпаси. І у вас є те, що може бути незамінним для нас. У вас це є броньовані машини, протиповітряна, протитанкова, протикорабельна зброя. І коли стоїть питання про виживання у війні, направлені на повне підкорення народу, потрібно давати принципові відповіді. Звичайні правила постачання зброї потрібно переглядати і діяти швидко. Потрібно допомагати. Російський терор та знищення цивільних українців є систематичним. Про це заявив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв після відвідань Ірпеня, Бучі, Гостомеля та Бородянки. Ці міста майже вщент знищені російськими окупантами, а місцеві жителі оговтуються від жахіть, які тут коїли росіяни. На Київщині знаходять усе нові й нові братські могили, безліч свідчень зґвалтувань, тортур та масових розстрілів. За останніми підрахунками, більше 1200 мирних жителів Київщини стали жертвами загарбників. Місцеві жителі вважають, що такі звірства стали помстою за спротив. Як мені розповідали, я тут не був присутній, але як мені розповідали місцеві жителі, що кожна ротація російських військ, тут було 3 ротації, вони приходили на цю вулицю, вони дивилися цю вулицю, скільки було спалено їхньої техніки, і після цього вони звірили. Після цього вони робили звірські вбивства, після цього вони робили знущання над нашими мешканцями Бучі. Я видел Карабахскую войну. Я видел события, которые происходило в Хачалы, который с помощью русской армии 36-го мотоциклового полка уничтожили весь город, изнасиловали людей, убивали детей. Вот уровень трагедии и жестокости, думаю, что очень близко, потому что это античеловеческое отношение к мирным жителям, это сущность российской армии. Они хотят с этим напугать всех народов, которые хотят перепочинить своей волей и властвовать над ними. Вот это вот место как раз эпицентр кровавых столкновений, вернее разгрома российской колонны танков, БТРов нашими войсками. Удары были нанесены из Байрактаров преимущественно, они здесь были разгромлены. Это город с населением, считая пригороды некоторых деревень, это 67 тысяч человек. Сейчас это почти что мертвый город. Осталось всего около 3000, да и то это около 3000, значительная часть это прибыли уже после того, как русских отсюда изгнали. Вот такое вот лицо этой грязной войны, развязанной Россией против нашей страны. Крим буде звільнено. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв упевнений, що запроваджені через розв'язану повномасштабну війну проти України санкції проти Росії зроблять свою справу. Впаде путінський режим або ж розвалиться Росія на дрібні суб'єкти. Мустафа Джемілєв термінів не називає, але запевняє, що у Росії вибору немає. За його словами, на перемовинах російська сторона своїх вимог істотно не змінила. Визнання окупованого Криму російським і визнання незалежності так званих ЛДНР залишаються на порядку денному. Утім, за словами Мустафи Джемілєва, усе буде навпаки.
Liderlerinizin yönlendirdiği Tabii ki o talepleri zaman Ukrayna tarafından kabul edilmeyecek. Ve umut ediyorum. Безглузді умови Росії не будуть прийняті. У підсумку усе буде навпаки тим безглуздим вимогам. Буде відновлена територіальна цілісність України та півострів Крим буде звільнений від окупантів. Доки територіальна цілісність нашої держави не буде відновлена, санкції та тиск на Росію не буде припинено. У Росії буде вибір – поступитися або продовжувати стояти на своїх вимогах, що призведе до краху путінського режиму, або ж російська державність паде та будуть нові утворення на цій території. Обидва варіанти для нас прийнятні, адже окупований Крим буде звільнено. Olacak.